Нова сім'я для 14-річного хлопчика з інвалідністю. Родина Віталія та Ганни Крищук підписала договір з міською радою про влаштування ще однієї дитини до будинку сімейного типу. Родина має двох власних дітей та ще сімох на вихованні. Одну дівчину вже встигли видати заміж. Заступниця міського голови Галина Якубович привітала батьків із поповненням і наголосила – завжди готові допомогти та підтримати родину. Хочу вам подякувати і від нашої всієї територіальної громади, і від Сергія Анатолійовича Моргунова, що ви приймаєте такі рішення, що ми влаштовуємо до вас дітей і знаємо, що у вас їм добре. І знаємо це від наших вчителів, які працюють з ними в школах, в дитячому садочку, хто ходить, ми знаємо. Будинок сімейного типу у Вінниці створили 2,5 роки тому. Живе сім'я на старому місці у двоповерховому будинку площею понад 250 квадратних метрів, який їм придбали в рамках державної субвенції. Умови для дітей створили максимально комфортні, вони відчувають справжню батьківську турботу і тепло. А його у Ганни та Віталія вистачає на всіх. Немає ніякого страху, якийсь спокій, ми вже просто бачимо результат. Ну, багато що пройшли, вже знаємо, як прийти до дитини, як вирішити, як допомогти. Ну, вже якось проще дивимося на всі ці проблеми. Хлопчик, в принципі, зразу захотів бути в сім'ї, такий він привітний. Позитивний. Позитивний, да, любить на цьому на планшеті собі грати. Там є в нього купа буде друзів, з ким він зможе гратися і розвиватися, в принципі.